Владислав, привіт. Привіт. Тобі Да. сьогодні день народження, скоро тобі подарили. Що тобі подарили, скажи? Машинку скоренько. І тобі подобається вона? Угу. Що ти хочеш сказати за неї? Дякую. Дякую. Швидко їде? Угу. В тебе такої Ми ще. тільки могли на першу сеттинг, не на гандрі. То вона ще може швидше їхати, ніж Так. вона була. Та просто, я просто не знаю, я же знаю. і Не знаєш, як їхати, вчишся, ще не вмієш Ну я добре. ж, як сказав тобі, може, I'm gonna start a little bit and then going faster. Окей. down. You're happy? В тебе не було ще такої машинки, правда? Ну, that fast, no. Такої швидкої не було. Окей. Дякую.